Моє повідомлення буде присвячене білярному сладжу. Безумовна проблема з однієї сторони, вона не нова. А з іншого боку, по-перше, дуже широке розповсюдження функціональної патології білярної системи. По-друге, це широке розповсюдження ультразвукових досліджень, особливо в нашій країні. У нас досліджень, ультразвукових досліджень більше, ніж в країнах Європи. По-третє, це, мабуть, не зовсім зрозуміла тактика ведення цих хворих. Що стосується етіології білярного сладжа? Білярний сладж може бути первинною патологією, може бути набагато частіше вторинною патологією на тлі якихось захворювань шлунково-кишкового тракту. Більш за все на фоні білярної дискінезії. Не слід забувати, що білярний сладж може бути проявом системної патології. Ми якось не дуже багато приділяємо уваги порушенню ліпідного спектру крові, при якому дуже часто погіршуються фізико-хімічні властивості жовчі. По-друге, може флешку дати, ні? По-друге, ми практично не зважаємо на широке розповсюдження синдрому Жильбера або хвороби Жильбера. Але в Європі, дякую, в Європі розповсюдженість хвороби Жильбера – це практично 10%. Тобто 10% населення мають проблеми з утилізацією непрямого білірубіну, і ці проблеми вони значно погіршують фізико-хімічні властивості жовчі, що призводить до дісхалії, дискрінії, в результаті якої формується білярний сладж. Те ж саме можна сказати і про проблеми з анемією. Я буду сьогодні ще доповідати про проблеми про залізодефіцити. Тобто достатньо широкий круг захворювань, які супроводжуються порушенням фізико-хімічних властивостей жовчі. Я ще не сказав про дуоденіти, про порушення моторики 12-палої кишки, при яких теж є пасаж, порушення роботи сфінктера Оді і відповідно застій жовчі і порушення фізико-хімічних властивостей жовчі. Те саме можна і сказати про патологію підшлункової залози. Патологія підшлункової залози, особливо у дорослих, це знак рівняння з застоєм жовчі і порушенням фізико-хімічних властивостей жовчі. Тобто жовча кам'яна хвороба, а білярний сладж в світі більшістю гастроентерологів розглядається як перша стадія жовчокам'яної хвороби, більшістю дослідників, то при патології підшлункової залози білярний сладж практично є завжди. Що стосується антибіотикотерапії? Більшість антибіотиків чи прямо, чи опосередковано впливають на моторику шлунково-кишкового тракту, це і на білярної системи. Деякі антибіотики порушують безпосередньо фізико-хімічні властивості жовчі. Це стосується не тільки цефтріаксона. Вважається, що побічні прояви на білярну систему антибіотиків є у дітей, які первинно мають якісь захворювання шлунково-кишкового тракту, жовчного міхура, функціональні розлади білярної системи, або порушення ліпідного спектру крові. Тобто у цих хворих і виникають побічні ефекти від антибіотикотерапії у вигляді білярного сладжу. Білярний сладж може бути різний, він класифікується по-різному в деяких країнах, але більше дослідників поділяють на дві частини. Це там, де є мікроліти, і ті випадки, де цих мікролітів немає.
Тому що і тактика ведення цих хворих різна. В деяких країнах дуже багато приділяється уваги хірургічній тактиці, ендоскопічній тактиці, інвазивним методам лікування білярного сладжа, в тому числі і у дітей. А для нас, як для клініцистів, безумовно важливо виявити, своєчасно виявити гіпотонію, гіпокінезію білярної системи, то ту стадію, при якій є застій жовчі. Не всім дітям роблять ультразвукове дослідження, тому ми дуже багато приділяємо уваги клінічній картині гіпокінезії. Це тривалий боль в правому підребір'ї через годину після, приблизно через годину після їжі. Біль триває довго, біль може викликати нудоту і блювоту, біль може супроводжувати збільшенням печінки, з появою печінкових знаків, може впливати і на біохімію, на біохімічні показники крові. І ці хворі переважно приходять уже з тривалим анамнезом. Тобто це не діти, які приходять на другий день після болю, після приступу болю, а це, як правило, вже діти більш старшого віку. А що стосується лікування? Ну, це ви бачите те, що написано у нас в протоколах. В світі дещо інша ситуація. Я не скажу, що це, що дієта не має значення. Дієта має значення, ми виключаємо жирні продукти, консервовані продукти, ми виключаємо гострі продукти. Але тут є теж таки палка о двох кінцях, тому що з однієї сторони жирні продукти безумовно сприяють порушенню фізико-хімічних властивостей жовчі, а з іншої сторони бідні на жири продукти, а це досить часто буває у людей, які знаходяться на дієті, у дівчат, які знаходяться на дієті, вони викликають, вони не впливають на моторику, не посилюють, вони зменшують моторику жовчного міхура, тому, як не дивно, діти, які знаходяться, особливо підлітки, які знаходяться на дієті, особливо із зменшенням жирів, в них частіше буває білярний сладж. Це стосується дітей раннього віку, які знаходяться на парентеральному харчуванні, це стосується дітей післяопераційних, це стосується дітей, які тривало знаходяться на обмежених дієтах. Тому білярний сладж – це досить часто, досить розповсюджена патологія. Що стосується застосування седативних препаратів і мінеральних вод, в нашій країні вони застосовуються. За кордоном в протоколах немає таких показань, але ще раз повторюю, вони цілком можуть бути застосовані у дітей цієї категорії. А в світі застосовуються холікінетики, спазмолітики і холеретики. Тут є про що сказати, тому що теоретично, якщо у дітей є гіпокінезія, то нам допомагає призначення кінетиків. Із кінетиків ми маємо домперидон. Домперидон може застосовуватись у дітей короткими курсами, тиждень, два тижні, при гіпокінезії жовчного міхура. З іншого боку, ви повинні розуміти, що якщо є больовий абдомінальний синдром, якщо є біль, то в цьому випадку холекінетики застосовувати не можна, слід застосовувати спазмолітики. Спазмолітики, незважаючи на те, що вони начебто посилюють гіпокінезію, але для купіювання болю слід застосовувати спазмолітики. Якщо такої немає картини, то курсом ми можемо призначати холекінетики. Зокрема, ми застосовуємо домрит. Вже казала Тетяна Олександровна, він не проходить гематоенцефалічний бар'єр, тому можна його відносно безпечно застосовувати і у дітей раннього віку.
Що стосується холеретиків, то урсодезоксихолєва кислота, вона є препаратом номер один в цьому випадку. Урсодезоксихолєва кислота має і окрім холеретичного, і інші інфекти, які можуть бути позитивні при цій патології, і цитопротективний, імуномодулюючий, і антиапоптотичний ефект. Але основний ефект в цьому випадку – це пригнічення синтезу холестерину, зменшення літогенного індексу і застійних явищ жовчного міхури. Ми призначаємо урсодезоксихолєву кислоту Укрлів в залежності від того, чи є мікроліти, чи немає мікролітів. Якщо мікролітів немає, то ми застосовуємо курсами 1-2 місяці, 2-3 рази на рік. Переважно препарат даємо у вечірній час, на ніч, однократно, 10 мг на кілограм на добу. Якщо є мікроліти, безумовно, холекінетики ми тоді не застосовуємо, ми застосовуємо тільки холеретики, урсодезоксихолєву кислоту, Укрлів, 10 мг можна дозу збільшувати до 15 мг на кілограм на добу. Те ж саме у вечірній час, на ніч, переважно однократно, на протязі тривалого часу. Ми дивимось на клінічний ефект від застосування. Коли слід приймати активні дії? Дуже важке питання. Різні автори по-різному оцінюють етапи перебігу білярного сладжу. Більшість закордонних дослідників говорять про те, що доцільним є трьохмісячний курс спостереження. Якщо білярний сладж триває, то ми проводимо активну терапію. Тобто наша терапія має активний характер. Останні дослідження, які показували ефективність профілактики жовчокам'яної хвороби у дітей, які мали генетичні схильність до жовчокам'яної хвороби, які були проведені в Дніпрі, показують, що застосування Укрліво суттєво поліпшує клінічну картину, зменшує симптоми, особливо білярний біль у хворих на функціональні розлади жовчного міхура. Професор Абатуров, який завтра буде вивчав ефект Укрліва у дітей, знов-таки, які мають схильність до жовчокам'яної хвороби, і показав, що профілактичні курси цілком обґрунтовані. Він вивчав і генетичні маркери захворювання. Тобто Укрлів, урсодезоксихолєва кислота має доведену терапевтичну ефективність, високу якість, і при застосуванні в педіатричній практиці практично немає побічної дії. Дякую. Дякую за увагу. Дякуємо вам. Да, будь ласка, відповідайте на запитання. Ще одне запитання у Сергія Олександровича. Чи застосовуєте ви Укрлів при неонатальній жовтяниці? Ми застосовуємо, тут бачите, мій дисертант яка якраз в дисертації своїй показала, що незважаючи на те, що прямого показання урсодезоксихолєва при затяжній жовтяниці, при конюгаційній жовтяниці немає, але та ж Академія педіатрії, вона радить при затяжній жовтяниці проводити консультацію гастроентеролога на предмет доцільності призначення інфузійної терапії і урсодезоксихолєвої кислоти. Тобто і ми застосовуємо це. Дякую. Дякуємо. І ще одне запитання у Сергія Олександровича, будь ласка. З моєї точки зору, досить таке цікаве і практичне запитання. В останній час часто виявляється езінофілія у дітей. Чи варто профілактично лікувати проти гельмінтозів?
Ну, часто таке буває, дійсно. Ну, що я хочу сказати? Ну, дійсно, ми маємо виключити, перш за все, те, що найбільш часто буває. Це алергічні захворювання і гельмінтози. Але треба пам'ятати, що езінофілія може бути не тільки при цих станах, захворюваннях, але дуже багато. Ну, навіть лікування антибіотиками описане, езінофілія після лікування антибіотиків. Ну, наприклад, я говорю. Різні є захворювання, коротше, треба думати і про інші, не тільки про гельмінти. Тому і так от просто от напролом я би не робив. Треба виключити все інше, що могло б давати езінофілію. Хоча гельмінти, ну, наприклад, таксакароз той самий, таксакароз дуже часто дає езінофілію. Ну, виключати треба. Дякую.